Відсьогодні в Ужгороді стартує робота нового паспортного центру. Тут можна оформити закордонний паспорт, страхування, довідки про судимість чи несудимість, переклад. Під час офіційного відкриття у перший же день персонал розпочинає і обслуговування клієнтів. Серед них і Наталія Васильівна. Про новий паспортний жінка дізналася з афіші. А позаяк, її найближча подруга мешкає в Італії, закордонний паспорт пані Наталії вкрай необхідний. І як вона сама каже, у новоствореному центрі її порадували оперативністю роботи та привітністю персоналу. Здесь, ну, просто так мы увидели объявление, чисто случайно зашли, все получилось. Прекрасно, мне очень нравится, что я, ну, время не потеряла, экономия времени. В центр никуда не надо ехать. Пришла мальчики, меня так приветливо встретили, все мне сделали, вот отвели к девочке, я оформляю без всяких проблем. Ну, мне здесь нравится, ну, действительно. Для оформлення закордонного паспорту з оригіналами документів потрібно дійти на рецепцію. Тут персонал вводить дані клієнтів до електронної черги. Це дозволяє уникнути черги як такої, а також попереднього запису. Вся процедура займає не більше 20 хвилин, адже в одному місці клієнти мають змогу скопіювати документи та зробити фото на паспорт. Забрати вже готовий паспорт можна за 7 чи 20 днів. Після формування пакету документів на оформленні громадянин підходить до терміналу оплати, де працівник банку допоможе йому сплатити послуги. Після сплати послуг далі проходите на фотографування. Після фотографування очікуєте смс-повідомлення про готовність вашого паспорту. Існує в нас два терміни оформлення закордонних паспортів – це до 7 та до 20 робочих днів. Про готовність паспорту прийде смс-повідомлення. Тут так само легко можна оформити закордонний паспорт і для неповнолітніх. Для цього потрібна присутність батьків, їхня згода на оформлення документів. Свідоцтво про народження, інші документи, які підтверджують батьківство, ну і, звичайно, більше нічого такого надскладного і якихось різниці між оформленням закордонного паспорту для дитини та дорослого немає. Окрім оплати адмінпослуг та бланків, ціна закордонного паспорту складає 350 гривень. Сервісний центр працює у будні та в суботу з 8:30 до 18:00. Знаходиться за адресою місто Ужгород, вулиця Феденця, 18А.